На Хущині облаштовують узбіччя та посадкові майданчики. На маршруті Т-0737 Хуст-Шаян-Буштино у селищі міського типу Вишково підрядна організація облаштовує узбіччя. Про це повідомляють вода. Також на цій ділянці дорожники розширюють автошлях для посадкових майданчиків у місцях зупинки громадського транспорту. Ремонт Т-0737 на завершальному етапі. По всій протяжності маршруту вже влаштували нове покриття. Зараз виконують супутні роботи та відновлюють мости, зазначають вода.